Свято розпочинається з угорського танцю Брамса у виконанні ансамблю скрипалів «Мажорчики». У цьому концерті беруть участь лише солісти та ансамблі, грають камерні хори, джазовий колектив та оркестр української музики. Почути можна зовсім різні інструменти – і ксилофон, і флейту, і фортепіанне тріо. Ось так, наприклад, на домбрах виконують кантрі. Це дуже захопливо. Я побачила в першому класі, як грають на домрі, та захотіла грати теж. І пішла грати. Я вже вчусь 5 років. Організатори розповідають, загалом в 13 мистецьких школах Запоріжжя навчається понад 6 тисяч дітей. Кращі номери для виступів зазвичай відбираються художньою радою дитячої філармонії. Не просто навчатися в музичній школі, наполегливо навчатись, бути артистичним, бути харизматичним, бути старанним, да, наполегливим, талановитим, звичайно. Да, і потім вже викладачі подають заявки на художню раду, художня рада вже відбирає найяскравіші, найцікавіші номери для концерту. Під час урочистої частини учасники концерту отримують офіційні звання артистів дитячої філармонії. Організатори ж додають, якщо дозволять карантинні умови, то вже на початку листопада планують провести фестиваль дитячих оркестрів, а згодом у грудні – концерт фортепіанної музики та хор-шоу. Артур Туркін, Ілля Гірник, телеканал «Зет».